Діана Матвєєва, мама чотирьох дітей, зі всіма надавала перевагу грудному вигодовуванню. Каже, цей зв'язок дитини з мамою і набагато краще для здоров'я. Її новороджена донечка вже сама обрала собі графік годування. Ми вже кормимось з вчорашнього дня. Годувала старших трьох. Було б проще, все їжа біля себе, здоровіше. Якось навіть і не задумовувалась над тим, щоб на штучному вигодовуванні. І практично кожного до року часу годувала. Ну і плануємо донечку теж годувати. Методики нема взагалі ніякої. Дитина сама собі підбирає режим. Ось вона вже собі виробила кожні 3 години. Новонароджена дитина здається безпорадною. Та це не зовсім так. Кожне немовля має вроджені рефлекси, зокрема і смоктальний. За словами лікарів, завдяки цьому здорові дітки з перших хвилин життя готові до грудного годування. Яка минута після народження? Без 10 народився. Угу. А зараз скільки? Зараз час. Час то у нас 15 хвилин. Супер. Дитина активно смокче на 15 хвилин. Грудне вигодовування фахівці підтримують впродовж цілого року, допомагають мамам з проблемами, з якими вони можуть зіткнутись, та заспокоюють. У нашому блоці інтенсивної терапії новонароджених знаходяться дітки як новонароджені, так і дітки передчасно народжені. Ми стараємося виключно вигодовувати, коли це є вже можливим, так, грудним молоком матері. Так. Заохочення, тобто ми підтримуємо мам різними способами, так як тільки можемо, і морально допомагаємо. Грудне вигодовування є найприроднішим і найкориснішим, особливо для передчасно народжених дітей. Воно підтримує їхній організм, допомагає їм боротися з різними інфекційними агентами. Перевагами грудного вигодовування є імунний захист немовляти від інфекцій, психологічний контакт мами з дитиною. Також це економічно вигідно та безпечно санітарних норм. На Закарпатті, за статистикою, більше мам надає перевагу саме такому способу, наголошує Уляна Волошина. В Закарпатті та кожен год я готувала отчети по грудному вскармлюванню. Относительно всієї України завжди була на дуже хорошій позиції. Тобто ми фактично держали перше або друге місце по кількості дітей, знаходящихся на грудному вскармлюванні. Найменше кількість таких дітей було в Київській області, в Києві і Київській області. І на момент виписки з роддому знаходиться около 80% дітей на грудному вскармлюванні. Чому в нашому учреждені це не 90% і не 100%, тому що є діти, ми являємося центром, куди свозять самую сложную патологію со всей області. В прошлом году у нас виписано на грудному вскармлюванні 84%. Для того, щоб заохотити жінок до природнього годування, експерти проводять консультації, а також наголошують про його переваги ще до народження дитини. У пологовому жінці надають всю необхідну інформацію щодо переваг та важливості грудного годування.